Здай макулатуру, подаруй дереву життя. У Черкасах стартував масовий осінній збір відпрацьованого паперу. За підрахунками фахівців, кожні 100 кілограмів вторсировини рятують від сокири одне гілясте. Найактивнішими захисниками природи у Черкасах виявилися школи. Вони тоннами здають макулатуру. Репортаж Лідії Меленіч. Перша міська гімназія Черкас. 8 ранку. Біля спортзалу черга. Діти пакетами зносять макулатуру. Батьки ящиками вивантажують папір з машин. Збирали зошити, книжки, старі журнали, старі газети, всякі папірці вже не потрібні. Допомагала Насті вся родина, а батько ще й в школу макулатуру привіз. Чоловік пригадує, і сам в дитинстві рятував дерева. Нині вчить цьому доньку. От тоді то було весело. Тоді залучалися сусіди, бо ніхто не знав, куди ту макулатуру дівати. Ходили по під'їзду, збирали. Зараз все самі. Школа організовує такий збір двічі на рік. Традиція збереглася ще з радянських часів. Хто принесе більше, отримає грамоту від дирекції, а клас передовий класуватиме тортом, кажуть діти. Тож боротьба ведеться по-дорослому. Сьогодні 165 кілограмів. 160 кілограмів для одного учня – не межа, кажуть макулатурники. Є такі, що й по 300 кілограмів за один раз привозять. Найактивніші – молодші школярі. Збор в основному школи дуже багато збирають макулатури. Є такі школи, що збирають приблизно 4-5 тонн макулатури. Учнів першої міської гімназії таким чином вчать дбати про екологію довкілля. Подібні акції, вони направлені на те, щоб діти з розумінням відносилися до збереження природи, про те, що кожен із даний кілограм макулатури – це збережено дерево. Ми обов'язково до початку і по закінченню акції проводимо відповідні класні години. Виручені від збору макулатури гроші гімназія витрачає на власні потреби. Минулого року заробили 4 тисячі гривень. За них поповнили шкільну бібліотеку. Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.